Як і в Криму, окупанти нишпорять у двох селищах на півдні півострова. Пошук спільного майбутнього. Давоський форум відкрився сьогодні. Наші у Пхьончхані. Українські сподівання на зимовій олімпіаді. В ефірі новини. Огляньмо головні події першої половини дня. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Отже, один український боєць загинув на сході країни унаслідок мінометного обстрілу напередодні. Російські найманці били по військових у першій половині дня. Здебільшого по Луганському на Світлодарській дузі. Окупанти застосовували міномети та гранатомети. Від 5-ї вечора на сході тихо, поінформували у штабі. Ну а загалом за добу 6 ворожих обстрілів. Також повідомили про чергову провокацію проросійських бойовиків. Вони вдарили з мінометів по околицях окупованого Докучаєвська на півдні Донеччини, а потім звинуватили в цьому сили АТО. За попередніми даними, там є поранені серед цивільного населення. Глави МЗС країн-членів Нормандської четвірки планують зустрітися під час Мюнхенської конференції з питань безпеки, яка відбудеться з 16 по 18 лютого. Про це напередодні заявив глава української дипломатії Павло Клімкін. Майбутню зустріч він збирається обговорити з колегами з інших країн-учасниць нормандського формату, зокрема з міністрами закордонних справ Німеччини та Франції. Клімкін підкреслив, ключовими будуть питання безпеки, звільнення українських заручників і політичних в'язнів. В окупованому Криму російське ФСБ знову проводить обшуки. Як повідомило громадське об'єднання «Кримська солідарність», зранку силовики вдерлися у помешкання Ісмаїла Рамазанова у Новому світі. Забрали його телефон, планшет, українські документи. Ну а крім того, під ліжком раптово знайшлися 20 набоїв. Рамазанова доправили до слідчого комітету, закидають пропаганду екстремізму. За словами адвоката Мамета Мамбетова, дорогою до відділку Ісмаїла побили. Також у Старому Криму ФСБшнику обшукали оселю 27-річного Джамбаза Мухсіна. Удома була тільки його літня матір. Силовики діяли дуже брутально. У будинку вибиті шибки. Тіла загиблих унаслідок теракту у Кабулі українців відправлять на батьківщину завтра. Про це повідомив посол України у Таджикистані, Афганістані Віктор Никитюк. Тим же рейсом прибудуть громадяни України, які пережили терористичну атаку у готелі «Інтерконтиненталь». Частина з них уже прилетіла до Києва. Жертвами нападу, нагадаю, стали 7 українців. Їхні особи встановлено. Подробиці у нашому матеріалі. Вибиті вікна і почорнілі від кіптяви балкони. Таким став готель «Інтерконтиненталь» після теракту. На даху – афганська поліція. Усіх, кому вдалося врятуватися після нападу, а це близько 160 людей, евакуювали лише після спецоперації і ліквідації терористів. Постраждалих доставили в лікарні. Ми ховалися у кімнаті, і раптом терористи відкрили вогонь просто по наших дверях, виламали їх. Вони забігли до кімнати і почали стріляти. Я кинувся до вікна і вистрибнув. Я досі не вірю, що мені пощастило вижити. Мішенню терористів були в основному іноземці. Очевидці розповіли, троє озброєних чоловіків стріляли вибірково, постійно перепитуючи, де чужоземці. Коли ж один з постояльців сказав, що він афганець, не чіпали. Серед загиблих 14 громадян різних країн, з них 7 українці. Ми другу добу майже безперервно працюємо по тому, що трапилось в Кабулі. Цей жахливий терористичний акт. На сьогодні ми можемо це підтвердити. Уніс життя 7 українців. На жаль, у нас є побоювання щодо можливої більшості кількості жертв. Ми дуже щільно працюємо із афганською владою. Звичайно, наші консули працюють на місці. Особи загиблих українців уже встановили. Їхніх імен МЗС наразі не розголошує. Це 5 чоловіків і 2 жінки. За попередньою інформацією, усі вони працювали в афганській компанії Cam Air. Але близькі та друзі загиблих у соцмережах уже написали, що серед жертв 2 стюардеси. Друзі, не стало 2 прекрасних молодих дівчаток – Каті Пасанчук та Іри Медічевої. Вічна їм пам'ять. У коментарях до цього повідомлення також виклали знімок ще одного загиблого українця – Романа Власова. Посол України у Таджикистані та Афганістані Віктор Нікітюк уже прибув до Кабула і зараз займається поверненням українців додому і переправленням тіл загиблих на батьківщину. До середи в Кабулі залишається близько 10 громадян України. Загалом було приблизно 35 осіб.
всі повертаються на батьківщину. Ті, хто зараз знаходяться в Афганістані, в Кабулі, вони знаходяться в безпечному місці, частина на військовій базі, інша в готелі під охороною місцевих правоохоронних органів, в іншому готелі, не в тому, який було атаковано. Евакуйовані 19 українців, яким вдалося вижити після нападу, нібито перебувають на військовій базі у Кабулі. Про це раніше повідомили у департаменті консульської служби МЗС. Більш детальної інформації наразі немає. Поліна Спасенко, Ганна Ільїних, Аліса Орлова, новини телеканал Інтер. На приватній шахті у Покровському на Донеччині тривають роботи з ліквідації аварії. Напередодні там спалахнув метан. Восьмеро гірників постраждали. Як повідомив керівник Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський, на час вибуху у шахті перебували понад 400 людей. Безпосередньо на аварійній ділянці 37. Постраждалі зараз у Краматорському опіковому центрі, четверо з них у важкому стані. Українця, який збирався доправити до Ірану секретну інформацію, затримали правоохоронці в аеропорту Бориспіль. Під час митного контролю чоловіка, старшого наукового співробітника одного з дослідних інститутів, виявили флеш-накопичувач, який містив схеми корабельного гідроакустичного комплексу фрегата «Гетьман Сагайдачний». На вивезення таких даних потрібен спеціальний дозвіл, якого порушник не мав. Відтак, на підставі судової постанови його затримали, розпочато слідство. Негода досі вирує на південному сході України. Снігопади не стихають у Дніпропетровській, Харківській, Донецькій, Луганській та Запорізькій областях. У ДСНС заспокоюють, проїзд автошляхами вільний практично всюди, крім Запорізької області. Там через замети до 8 ранку було обмежено рух вантажівок та автобусів трасою С-105 на ділянці Запоріжжя-Василівка. Автомобілі спрямували до відстійників. Загалом негоду перечікували понад 150 машин. Без електрики залишається понад сотня населених пунктів в Одеській, Херсонській та Запорізькій областях. Синоптики прогнозують різке погіршення погоди на Луганщині. Без електропостачання досі залишаються понад 27 населених пунктів на Черкащині. Ще в неділю область накрив потужний атмосферний фронт. За дві доби кількість опадів перевищила там місячну норму. Через налипання снігу та повалені дерева знеструмлені 150 населених пунктів і основна насосна станція Черкаси-водоканалу. Обласний центр дві доби лишався без води. Енергопостачання насосної вдалося відновити, але усунути прориви у віддалених районах поки що не можуть. Найскрутніша ситуація зараз у Черкаському, Смілянському та Золотоніському районах. Енергетики заспокоюють, найближчими днями струм буде. Свічками обходимося. Ніякого нічого такого ж немає. Холодильники не роблять, нічого не роблять. Темнота та й все. Нічого не знаємо, нічого не кажу. То казали в четвер, то казали. В суботу, в неділю оце всю, а це вракають, на тій неділі буде. Лінії йдуть по лісу, лінії дуже длинні, тому персонал працює, знімає дерев'я, знімає встановлює провода, тому Смілянський район чекаємо середа. Повне включення 10 кВт. Щодня збільшується кількість хворих на кір у Закарпатській області. Вакцини туди досі не доправили. У Тячівському районі через інфекцію оголосили двотижневий карантин. Від учора і до 5 лютого не працюватимуть школи та дитячі садки. Складна ситуація в Ужгородському та Хустському районах. Загалом від початку року на кір в регіоні захворіли 300 людей. Найбільше, це 78% з усіх хворих, це діти, особи до 17 років, а головна причина хвороби в тому, що вони не були щеплені свого часу. Ми постійно говоримо, що в нас немає, нам і виділіть Закарпаттю вакцину, нам навіть не відповідають. Останні два тижні взагалі немає жодної вакцини на Закарпатті від кору, краснухи і паротиту. Купити наркотики без проблем можна у Дніпрі. У місті оголошення про їхній продаж чи не на кожному кроці. І це при тому, що область у трійці лідерів за кількістю наркозалежних. На обліку зараз близько 6 тисяч людей. Хто і як бореться з поширенням наркотиків, мої колеги розкажуть. Центр Дніпра. Тут мало не на кожній стіні і паркані адреса, де можна дістати дурман. Написи є навіть на фасадах адміністративних будівель і судів, але найбільше їх біля університетів. В оголошеннях прямо пропонують синтетичний наркотик в асортименті – спайс, амфетамін, ЛСД.
Ну, вижу везде постоянно, на всех заборах. Это некрасиво, это надо убирать, конечно. Я учусь в строительном институте, есть у меня одногруппники, которые даже в наркотических больницах вот этих лежали, лечились уже в свои 17-18 лет. Через таку доступність наркотиків, кажуть медики, залежних з кожним роком дедалі більше. У нас сьогодні велике розповсюдження молодіжного наркотика. Молодіжний наркотик – це спайси. 15 подростків після Нового року знаходяться в нашому реабілітаційному центрі. Це з 11 до 18 років. На боротьбу з поширенням дурману виходять городяни, озброєні балончиками з фарбою. Замальовують оголошення про продаж убивчих препаратів. Рейди проводять щомісяця. За день вдається знищити сотні написів. Проблема носит катастрофический характер, потому что весь центр, все жилмассивы исписаны, они уже начинают друг друга закрашивать, чтобы писать, так как они себя чувствуют абсолютно безнаказанно. У поліції визнають, за такими оголошеннями продавців затримати досить складно. Вони використовують різні інтернет-програми для спілкування з клієнтами і працюють під вигаданими іменами. У минулому році спільно з кіберполіцією викрили тільки 13 злочинців. Складність полягає у тому, що відбувається безпосередньо безконтактний збут цих засобів. Тому покупець, він не має можливості та не бачить безпосереднього збувача цих наркотичних засобів. Використовують вони телеграм, електронні гаманці або інші там способи оплати. А медики відзначають, у зростанні наркоманії серед підлітків винні і батьки. Через вседозволеність діти шукають нових відчуттів, пробують дурман, а вже після четвертого прийому стають залежними. Тому лікарі просять дорослих не залишати поза увагою зміни у поведінці дітей і не ігнорувати небезпечні симптоми. Анастасія Старовойтова, Олена Мандалюк, Євген Коденцов. Новини телеканал Інтер. Дніпро. Поліція затримала нападника на дніпровського таксиста. Від слідства він переховувався у Миколаївській області. Замах на вбивство водія стався у ніч проти 8 січня біля одного з ринків Дніпра. Підозрюваний спершу завдав чоловікові кілька ударів ножем, потім виштовхав його з салону, сів за кермо і втік, а пізніше потрапив у ДТП. Зловмисником виявився 20-річний парубок. За напад на таксиста та викрадення машини йому загрожує до 12 років неволі. Права тяжкохворих людей грубо порушують на Закарпатті через бюрократію. Про це заявила регіональна представниця Уповноваженого з прав людини у Верховній Раді. Ще рік тому на Закарпатті відкрили обласний хоспіс, що відповідає європейським стандартам. Однак упродовж року допомогу в закладі отримали всього 12 пацієнтів. Тему продовжать мої колеги. У Надії тяжкохворий батько. Ось уже кілька місяців вона намагається влаштувати його у обласний хоспіс у Виноградові. Але поки що без результату. Чиновники постійно вимагають усе нові документи. Тут пачка, дивіться, але ще не всі. Тут не знаю, скільки штук є, багато є. Від сільського голови, від лікаря. Від населення сусідів. Ще не вистачає, ще треба шукати, треба доказувати, що вона дійсно... Не працює, не дістає грошей в субвенції, дістає грошей. І у налоговій не підприємець. Легше майже, що вона померла, ніж добрати ті всі. І бюрократичні ці всі. Хоспіс побудували коштом Євросоюзу, витратили більше мільйона євро. 3 поверхи, 14 палат, кімнати для рідних, сучасне обладнання. Якщо у всіх лікарнях стоять кислородні балони, ось, будь ласка, кислородна станція індивідуального використання. От тільки хворих тут зовсім небагато. Через паперову тяганину потрапити сюди майже нереально. Деякі збирають довідки чи не по півроку. Часть людей не доживає. А як може навіть чоловік, якщо у нього 4-та стадія рака, болевий синдром, і він отримує до 20 ампломорфій в сутки, а він що, буде 3 місяці чекати? Вони просто ходять, а в черзі стоять. Більше 100 чоловік в один тільки ужгороді. В управлінні соцзахисту запевняють, аби потрапити у хоспіс, потрібно надати лише 6 документів – заяву, паспорт, медичну картку, довідки про розмір пенсії, склад сім'ї та інвалідність. Але сподіватися на безкоштовне перебування тут можуть лише самотні хворі, для решти – за гроші. Якщо брати, до прикладу, листопад місяць, то ця сума становить приблизно 8 тисяч гривень на місяць на одного пацієнта. Цікавилися ми по іншим областям,
Теж по-різному сума коливається від, ну, знаю, цифри були і 10 тисяч гривень і більше. Представник уповноваженого з прав людини переконана, що чиновники вимагають не лише ці довідки. Воно знаходиться в підпорядкуванні Виноградівсько-Гірничого пансіонату установи соцзахисту. Тому для того, щоб здобути путівку соцзахисту і потрапити сюди в паліативне відділення, потрібно зібрати великий список документів. На думку представників омбудсмена, вихід є – передати хоспіс обласному управлінню охорони здоров'я. Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер». Закарпатська область. Сьогодні із Києва до Пьончхана проведуть українських олімпійців. Урочистості розпочнуться о 16:00 в Національній філармонії. Скільки українців з 9 по 25 лютого змагатимуться на іграх та чи мають вони шанси на медалі? Чисельність і шанси нашої збірної підрахував Сергій Ружицький. Україну на іграх у Південній Кореї представлятимуть понад 30 олімпійців. На попередній олімпіаді було 45. Остаточна заявка ще не сформована, тривають відбірні змагання. Загалом наші атлети виступатимуть у 10 з-поміж 15 дисциплін. Найбільше біатлоністів – 11. Вони під прицілом, адже саме у цьому виді спорту на всіх олімпіадах очікують медаль. У 2014-му біатлоністки здобули дві нагороди – золото у жіночій естафеті та бронзу Віти Семаренко у спринті. Підкорювати Пхьончхан українки планують тим самим складом – Джима, Підгрушна і сестри Семаренко. Шанси на високу нагороду має Олександр Абраменко. Він змагатиметься у фрістайлі. Спортсмен був у трійці найсильніших на кількох останніх міжнародних стартах. Лижники на Олімпіаду їдуть без медальних перспектив, але з величезним бажанням гідно представити країну. Для прапороносця попередніх ігор Валентини Шевченко це вже шості олімпійські змагання. Спортсменці 43. Уперше в історії олімпіад Україна буде представлена у скелетоні. Владислав Гераскевич, не фаворит змагань, виступатиме радше на перспективу. Гідних, хоча й не тріумфальних результатів очікують також від саночників і фігуристів. Маємо представника й у сноуборді. За 4 роки на підготовку олімпійців з бюджету витратили понад 250 мільйонів гривень. Міжнародні букмекерські контори прогнозують Україні одну медаль – бронзу в біатлоні. Сергій Ружицький, новини, телеканал «Інтер». 48-ма зустріч Усесвітнього економічного форуму стартувала сьогодні у швейцарському Давосі. Щороку на цей гірськолижний курорт з'їжджаються очільники держав, урядів і міжнародних організацій, ну а ще впливові бізнесмени, які обговорюють провідні світові проблеми. Нинішнє зібрання відбудеться під гаслом «Створення спільного майбутнього в роз'єднаному світі». Воно триватиме 4 дні. На порядку денному різні теми – від міжнародної безпеки до захисту прав жінок. Участь у форумі візьме Петро Порошенко. Він, зокрема, обговорить реформи в Україні з директором-розпорядником Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард і має відвідати так званий «Український сніданок» – захід, який вже кілька років поспіль популяризує Україну у рамках давоської зустрічі. Французьке гірське містечко в долині Шамоні засипало снігом. Під кількаметровим його шаром опинилися 60 хатин біля підніжжя гір. Людей евакуювали. Тамтешні комунальники разом із місцевими жителями працюють без упину, намагаються розгребти замети. Через потужні снігопади рівень небезпеки сходження лавин у цих альпійських регіонах підвищили до максимального. У центрі Японії через виверження вулкана зійшла лавина у горах. До снігової паски потрапили 7 військовослужбовців, які там тренувалися. Один із них загинув, решту доправили до лікарні. Ще 11 місцевих одержали травми, коли вулкан заходився викидати каміння у повітря. Ну, крім того, на схилах на момент виверження застрягли 80 туристів. Їх згодом евакуювали гелікоптерами. Ну, тим часом столицю Токіо накрило снігом. Подекуди випало аж до 23 сантиметрів опадів. У Кучугурах застрягли десятки автівок, паралізоване приміське залізничне сполучення, закриті для руху автостради. Раптовому снігопаду радіють хіба що діти та собаки.
Виверження по-дорослому. Вулкан Майон на Філіппінах викинув лаву та попіл. Фонтани лави над кратером сягали 700 метрів. Попіл піднімався на 3 кілометри до гори. Напередодні з найближчих поселень евакуювали 40 тисяч жителів. Даних про постраждалих поки що немає. Сейсмологи попередили, розслаблятися не варто. Вулкан лише нарощує свою активність. Тож найближчими днями може статися ще одне потужніше виверження. Гонконг укотре опинився серед мегаполісів із найбруднішим повітрям. Густий смог оповив хмарочоси та закрив містян під домашнім арештом, адже люди намагаються якомога рідше виходити на двір, аби не зашкодити здоров'ю. Як влада протистоїть небезпечним викидам, розкаже Аліса Орлова. Гонконг із головою поринув у густий смог. Через щільну завісу туману ледве видніються місцеві хмарочоси. Містяни намагаються не виходити на вулицю, а якщо й доводиться залишати приміщення, надягають медичні маски та окуляри. Туристи ж навпаки сприймають погоду як частину місцевої культури, тому залюбки гуляють вулицями оповитого смогом міста. Так, повітря бруднувате. Коли перебуваєш у самому місті, між хмарочосами особливо не помічаєш туману через стіні. А от коли вийшли сюди, на пором дуже здивувалися. Так, тут і справді розумієш масштаби лиха. Так, гір взагалі не видно, ще й дере у горлі. Гонконг – один із мегаполісів, який найбільше страждає від забруднення повітря. Рік за роком влада розробляє все новіші плани з очищення міста. Утім, нормалізувати рівень викидів не вдається й досі. 25 років тому навіть запровадили спеціальні стандарти чистого повітря. Та за чверть століття дотриматися їх не вдалося жодного разу. Щороку щонайменше 180 днів Гонконг перебуває у полоні шкідливих викидів та екстремально брудного повітря. Зазвичай така погода тут навесні, а не взимку, як от зараз. Мені це дуже не подобається. Важко дихати. Найбільше таке повітря шкодить людям із захворюваннями органів дихання, особливо астматикам. Я не очікував побачити тут таке страшне забруднення. Думав, тут чисто та гарно, та видно, я помилявся. У рамках програми очищення міста від смогу у мегаполісі хочуть заборонити автомобілі з високим рівнем шкідливих викидів. Зокрема, комерційні автобуси і вантажівки з дизельним двигуном. Адже саме вони є основним джерелом забруднення. Натомість власникам авто запропонують субсидії. Така практика вже існувала раніше. Та, за словами водіїв, розмір субсидій не відповідав вартості автівок. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Майже 1500 людей евакуювали у центрі Лондона через витік газу. Повідомлення про запах газу у повітрі надійшло о 4-й ранку. Район оточили, задля безпеки евакуювали людей з найближчих до місця інциденту готелю та нічного клубу. Зачинили залізничну станцію, місцевих закликали оминати район лиха. На місці пожежники виявили прорив газової магістралі. Про постраждалих не повідомляють. Відновити роботу залізниці обіцяють уже по обіді. Масова бійка в аеропорту німецького Ганновера. Турки почубилися з курдами. За попередніми даними, турецьким пасажирам не сподобалася акція протесту, яку курди влаштували в терміналі через військову операцію турецьких військ у Сирії, що триває вже кілька днів. Поліції довелося розбороняти майже 200 чоловіків. За словами правоохоронців, проти 20 найактивніших застосували газові балончики. Ніхто серйозно не постраждав. У Мексиці показали гробницю червоної цариці Майя, яка правила 1000 років тому. Таку назву вона отримала завдяки червоному мінералу, яким були притрушені останки жінки. Знайшли усипальню майже чверть століття тому на території стародавнього міста Майя-Паленке. Утім, лише нещодавно з'ясували, що поховання царське. Науковці досі намагаються відтворити зовнішність правительки і зібрати предмети, які складали її посаг. Наступного місяця експозицію повезуть на виставку до музею Метрополітен у Нью-Йорку. Подружка Мікі Мауса Мінні нарешті отримала власну зірку на Голівудській алеї слави через 40 років після Мікі. На церемонію прийшли чимало фанів коханої Америки. Так уже давно охрестили Мінні американці. Кажуть, вона весела та незалежна. У мультяшної героїні є поціновувачі і серед зірок.
Коли я бачу Міні, то наче повертаюся в дитинство. У неї неймовірна здатність дарувати радість і робити це легко та невимушено. А її стиль – це втілення веселої моди. Досі ніхто так і не наважився поєднати у такий спосіб червоний колір і горох. Я ось лише намагаюся. У Парижі, світовій столиці моди, почався Fashion Week. Відкрили його виставкою, присвяченою дизайнерові туніського походження Азаддіну Алая. До експозиції увійшли понад 40 його робіт. Алая моделював сукні ще для Грети Гарбо, а згодом і для співачки Леді Гага. Загалом понад 30 дизайнерів з усього світу готуються похизуватися своїми весняними колекціями одягу під час однієї з ключових подій в індустрії моди. І це всі повідомлення першої половини дня. Такою вона була в головних рисах. Про другу поговоримо о 17:40. На все добре.